Ніна Богданівна Михайличенко – дружина відомого криворізького поета Володимира Михайличенка. Ця дивовижна жінка народилася на Криворіжжі, знає про нашу родючу багату землю чимало. Її почуття пошани та любові до ріднокраю викликане не лише радістю, професійною цікавістю Ніна Богданівна – геолог, а й горем, яке вона зазнала під час Великої Вітчизняної війни. Літо 1941 року вкарбувалося у пам'ять. Її історія про найдорожчу, найріднішу людину – про батька. За 2 місяці до початку війни батька призвали чи послали на військову перепідготовку сюди до нас, це що зараз Макулан, воєнний городок. І коли папа поїхав, то вже тривожні такі розмови. І почали вже з'являтися чужі літаки з хрестами 14-го, за тиждень до початку війни. Батько приїхав якби на побивку. А в нас був фотоапарат такий, були оці касети стеклянні, і все було, самі робили фотографії. І отам в парку фотографувалися. Якраз отому стоїмо ми всі. Папа, мама і ми з сестрою, ото 14 июня. А тоді плачуть всі, почалася війна. Мама думає, господи, це ж їх зразу, якщо він уже в військовій частині, зразу відправлять на фронт. Ну, 23-го він приїхав уже пізно ввечері, його ждала машина. І я тільки пам'ятаю оту колючу щоку. І пам'ятаю, як він схилився над ліжечком Натки, і як мама ридала, і як він її втішав. І він був, в хаті він був, бодай всього-навсього хвилин 20. І поїхав, бо його машина ждала. Ви з ним не розмовляли? Він притиснув, що ж розмовляти, він спішить, розумієте, і втішає матір. І він поїхав. Тим паче, що батько був не просто якась там мелка сошка. Він пішов на фронт уже як офіцер, і він пішов на фронт із дуже такого значущого, можна сказати, наруднику поста. Сімейку Круглових тут наруднику дуже поважали, особливо батька. Ніколи він не міг, скажімо, десь скривити душею, десь щось у когось урізати, а комусь віддати. Він був неймовірно чесною людиною, розумієте? І він не міг, скажімо, якось вильнути, щоб залишитися і не піти на фронт. Він туди пішов. Їх на другий же день відправили на фронт. Приходили листи десь, отам на Київщині все було. Оце із Голосієва приходили кілька листів, якось так, що він іще писав. Ще листи були, як сказати, не трикутнички, а в конвертах приходили. Такого бірюзового кольору якісь конверти без марок. І все. І нічого не стало. Війна вимагала від людей, а особливо від жінок, якнайшвидше стати сильними, бути готовими до випробувань, особисто нести відповідальність за прийняті рішення, за життя усіх в родині. Всі їдуть на Урал. Мама сказала категорично, нікуди не поїду, я остаюся вдома. Якщо що, поїду в Ганівку до батьків. А вона боялася, професії нема. Ожидалася третя дитина. Розумієте? Куди вона поїде? Пам'ятаю, пакуються в мішки, зашивають якісь сундучки, збираються в евакуацію. Шахта готує всі свої архіви, всі документи, геологію, маркшейдерію, все готує. І перед цим днем вранці зайшли, заказали, що всі виходять за залізницю туди до села Божедарівки. Це зараз посілок Божедарівка. А тоді по той бік залізниці не було нічого. Загадали, всі виходять туди, всі, без винятку. Ми й вийшли. І всі чогось ждуть, розумієте? Отак видно річку, видно всі шахти, бо там нема ніяких споруд. І вранці кажуть, що будуть підривати шахти. І раптом отак під твоїми ногами колишеться земля, отак похилився, копер похилився.
жінки починають ридати в голос, як над покійниками плачуть. Це стоїть кромешний вой, розумієте? Ну що, я стою, в мене сльози течуть, я чогось навіть боюся. Там копьор повалився, там і кругом ото вибухи по всьому Кривбасу. Це в один день підірвали всі шахти. А на ранок заїжджають німці. Ні одного вибуха, нічого. Тільки того, що літали літаки, ото їхні, вони якось так низько літали, що навіть видно було в окулярах їхні морди пілотів, морди фізіономії, бо вони вороги, то морди. І вони заїхали, зайшли, подивилися, повна хата дітей, в хаті непонятно що. І вони тоді якось зразу прибігли, шахтні начальники. Був такий головний інженер шахти, не пам'ятаю, за всі батькові колеги, Мандзя, прізвище головний інженер шахти Нової. На другий день німці влаштували там такі збори. Мандзя стає якби начальником управи, того, що нічого, це управа, руднична управа. А був такий Каламурза, теж економіст, сидів з батьком в одному приміщенні, Каламурза, прізвище. Той стає начальником поліції. Ну, проходить день, якось там в хаті трошечки все поскладали, вирішили, електрики не стало, води не стало. Десь треба було діставати воду, бігали до шахтних градірень, там воду брали. От, ми з Венькою, з братом двоюрідним старшим ходили. Приходить поліцай, Круглова Марія Климовна в управу. Пішла вона в управу. Цей самий Мандзя, сволоч, починає питати, а де твій чоловік? А вона каже, а чого ви мене питаєте, де мій чоловік, як ви з ним працювали разом в оцій кімнаті? Ви знаєте, де він? Він, очевидно, на фронті. Значить, ти подумай, що він тобі напише, а ми завтра от прийдемо і ще будеш розказувати нам. До того моменту, поки ти не скажеш, де він воює, ти ж получала від нього якісь письма. Ну, каже, получала, так очевидно, це засекречено, що він не писав, де він. Ну, коротше, вони мордували матір кожний божий день. А вона десь була, мабуть, на четвертому місяці. І одної ночі, слава Богу, з Ганівки якоюсь бричкою приїхав дідусь Клим Васильович Дудник, мамин батько. Якісь там свої якісь пожитки і більше нічого. Сіли ми на ту гарбичку і поїхали прямо вночі. У Ганівці теж були німці, але там жили ще й батьки, на яких завжди можна було розраховувати. Тим більше, що свекор Тимофій Васильович Круглов керував сільською лікарнею. Коли німці зайшли в село, у стінах лікарні знаходилося близько двох десятків поранених червоноармійців, яких шановний лікар видавав за односельців. Майже усіх наших солдатів вдалося врятувати. Один єврей загинув, його стратили німці. Лікарю не вдалося врятувати бійця, а після війни Тимофій Круглов ще й отримав за це тюремний строк. Пережити окупацію було непросто, та ще складніше виявилося жити ставром окупованих. В основному тут були не німці, а мадяри. От, ніхто нікого так, щоб сильно притісняв. Працює те лісництво, там щось вони роблять, я не знаю що. Але коли поселився у нас в далекій кімнаточці якийсь теж, якийсь їхній тіхнар, що він все писав, що сидів, документував, а наточка малесенька, і він ото часто виходить, якусь цукерку дитині дає, візьме її на руки, притисне і каже: «Шайзе, воїна, мамаша, шайзе». Ви знаєте, що таке шайзе? Лайну. Воїна, шайзе. Тоді достає із кишені кілька фотографій, де він із своєю нареченою, вони сидять, вона в фаті, і попереду отака ціла копиця оцього шлейфа лежить, оцього такого красивого. А потім
вони ж тільки своїми двома діточками. І це він за ними сумує, і це він оце ж хоч дитину чужу притисне до душі. Ну, ото так і жили. Було дуже страшно, було дуже важко, розумієте? Ну, там ніхто нікого сильно не притісняли, євреї розстріляли і все. Але налітали дуже часто на село, ті, що називалися, баби казали, камлики, калмики. Вони верхові, вони на конях, і в кожного нагайка така. І як оце десь по селу мається якась людина, то ця людина обов'язково під тою нагайкою трупом ляже. Вони нікого не щадили. Пізно ввечері, отак, сидиш чи стоїш десь на вулиці, уже присмерк такий, а село величезне. І отак десь з одного кутка села, о-хо-хо-хо-хо, хтось оре. З другого кутка села, о-хо-хо-хо-хо. І оцей перегук, що якось якась така тривога, розумієте? Німці зразу почали тут, що вони почали? Вони почали отвали бідних руд вивозити. Грузять, залізниця працює, грузять і вивозять, і вивозять, і вивозять. Те, що для нас ніколи рудою не було, бо воно поза пределами кондиції. Нижче 46% міст заліза в породі, а вони все забирають і вивозять. Спасіба їм, вони почистили тут нам територію. Шахта затоплена, копьор лежить на боку. Тут видобувати руду неможливо, так вони ото вигрібали все, що можна було вигребти. Тут, як ми потім дізналися, знищили німці молодесеньку жіночку, мамочку, у неї було два місяці дитяткові, Саша був хлопчик, Тася Буряченко. Вона десь там на посілку Роза вона жила, вона сама вночі робила оці такі воззвання якісь, чіпляла їх вночі, поліцаї її якось вичислили, забрали, і оце її німці отут стратили. Серед горя втрат, серед жорстокості поліцаїв та чужинців-загарбників, кожний прожитий день наближав людей до жаданої перемоги. І першою перемогою вважалося звільнення від окупантів рідної домівки. Почали з'являтися наші літаки. Це ми чули, що це наш летить літак, звук певний, не німецький. І вони кидали оці освітлювальні ракети на парашутиках, що то воно світе все, а ми стоїмо на порозі, дивимося, дядя Шура. А дядя Шура наш, ой, дівчаточка моя, Нінушечка моя, душечка. Ну, а потім уже якось так, що це все воно близиться до того, що вже близько фронт. Ви розумієте, оці іли, вони йшли низько. І була така страшна сніговиця густюща. І без кінця вони йдуть, йдуть, а там десь це, ми дивимося прямо, це та ж посадка, те лісництво, і десь туди, в той бік, заріво таке безкінечне. Це 22 февраля чи 21? 22 февраля. Господи, наче кипить там земля, і без кінця з бомбами летять вони туди, і порожні сюди. Наші літаки літають, їх висвітлюють зенітками. Цікаво, як вони ведуть літак. Тоді ці йдуть трасіруючі, в основному вночі оці снаряди збивають літак. Це дуже страшно. Ну, коротше, почалися страшні бомбьошки. І почалися якісь такі, що треба сидіти в погрібі, бо вже в хаті жити неможливо. І от сидимо ми в погрібі. Да, нема ні наших уже, ні їхніх немає. Вони, коли вони вивозили свою важку техніку, а воно все якось під гору, дороги немає мощеної, йде безкінечний дощ, і це всі оці важкі танки, оці їхні міномети, всякі танкетки, вони отут на горі в шість рядів лізуть, повзуть, ледь-ледь в грязюці застряють, того, що не можна. І дощі йдуть, і вони заходять в хату, мокрі. А десь там щось бабуся варить на плитки, а ми з Наткою на печі сидимо. От, щоб якось обсушитися, шинель ту пхає. А тоді один щось там бачить, що вариться в каструлі. Він бере прямо з кип'ятка рукою, достає і їсть. Оте все, вони теж голодні, ці німці, вони тікають. Дівчата сидять, дивляться.
якось так відкривають лядою, виглядають, коли вони, як завоплять, наші. Вимітаються 30 дівки із погріба, обнімають цих хлопців, Боже мій, вони, ви тут хоч живі, підійшли до цього погріба, та живі, живі. А вони кажуть, що прийшли провірить, чи в Ганівці німці є, ну вирішили, що немає. А зайшли вони з боку посадки, там що десь вже наші частини просто поряд. Мама стоїть, а вони, ми сибіряки, ми вас хахлов освободили. А ти сиділа, лізала їм п'ятки, а мама плаче. Каже, як це так лізала п'ятки? Мій чоловік, каже, на фронті з першого дня. Ось мої діти. Розумієте, каже, що всі не могли нікуди виїхати. Хтось поїхав, а хтось остався. А до цього моменту у моєї мамочки, ну, вийшло так, що народилося мертве несвоєчасне дитя. То вона каже, не треба так на нас казати, того, що дуже страшно, каже, було. Дуже страшно, коли всі їхали, а ми оставалися. Всіх, каже, хто з чоловіками поїхав, а ми осталися. І от летять з цими хрестами. Дуже низько вони пікірують. Цих солдат було 3. А мій дід Клим, він був мудрий дід, він бачить таке, а десь буквально оце наш поріг, а тут камінюка така лежить, бо там все викладено оцими камнями гранітними на порозі цієї хати. І тут же вони вмивалися, ці 3 солдат. А отам недалечко метрів за 6 погріб. Дід нас всіх швидко запхав у погріб, і матір теж за шиворот. Він кидає бомбу, і бомба падає прямо на оцей поріг. Впадає стіна з хати, вона глинобитна. І з цих 3 солдат осталося отаке місиво з глиною перемішане з стіною. Розумієте, що тут страшно? Оце видиво, я його й досі бачу. Тоді дядя Шура швиденько десь нас забрав, і от тарабанив нас десь туди, аж на Новоселівку, де начебто не бомбили. Бо тут главна дорога. Оце почалося пекло. І це пекло було вже 4 місяці. Село звільнили. Потроху народ оговтувався та починав влаштовувати своє майже мирне життя, не боячись за себе і рідню. Та спокій і безпека поки що вижалися, оскільки всюди орудували злочинні банди. Ну, було, як вам сказати, виживати важкувато, все розрушене, нема ніде нічого. І оце ж стояли, коли вони стояли, стільки наші тутово. В садках зариті танки, біля хати стоїть зенітка, в хаті повно солдатів. І що найстрашніше, це недавно один якийсь чорнорубашечник сказав, по нас лазять міріади вошей. І в одежі, і в голові, і де ви тільки хочете. Ці нещасні солдати, ото якийсь такий бак, вони прожарюють, вони не соромилися цього навіть, що це треба якось себе спасти, того, що це ужас. Ну що, немає куди ногу поставити, коли влаштовуються спати люди, а вони воюють. Виїхали солдати, вивели вони танки з сада, у діда мого прекрасний сад. І пасіка, і все таке, все це потрощене, дерева поламані. На одній яблуні у діда Клима було 5 чи 6 сортів привито. І це все, ну, все, слава Богу. Душі живі, з палатки можна шити спідничку, із старої шинелі, а там всього мотлуху цього валялося, можна шити валянки, це все дід. Із шин оцих автомобільних можна склеїти чуні. То ми голі і босі, слава Богу, не ходили, бо в нас дід і мама все це вміли робити. І ото каші всякі, якісь там борщі, бо того, що буряки, гарбузи, все це було, це все при німцях було. А коли вже наші зайшли, то коли ми ховалися по всіх цих кар'єрах і балках, то добрі люди розтягли
Найголовніше, що дід зберіг якусь нашу утварь. Наш дядя Коля, мій дядя Коля, він вчився в 7 класі. І в Іскровці у нього була зазноба Марія Таран. Поїхав в Іскровку на свідання. І бабушка думає, що це Коля приїхав, та питає, хто? А хтось каже, відкривайте, мамо. Вона всього відкриває крючок, заходять якісь озброєні люди в жахливих таких одіяннях. А ти, стерва стара, давай швидко лампу, запалили цю лампу. Він пройшов, подивився, а я відкриваю очі посеред ночі, а ми втрьох спимо на одній кроваті, в маленькій кімнаточці, така маленька спалінка і одне віконечко. Мама, що це таке? Мама хто? Діточка, мовчи, бандити. Бистро вискакую, ліз в форточку, біжи до Круглових і каже, що тут бандити. Я вискочила і побігла, а там бігти щось метрів 50 від двору до двору. Ну, рядом два діди живуть. Бабусечка відкрита, в нас бандити. Взяла мене тетя Люся до себе, в постіль мене отак отіліпає, коли Натка прибігає, а теж ще мала. Господі, вони обчистили все. Вигрузили все. І питають, мені треба Дуднік, твоя пчеловодська книжка. Яка, це якась дуже хороша книжка, рідкісна. А він каже, її немає, вона в Каценка. Ну, передай Каценку, що ми й до нього прийдемо. Через тиждень вони прийшли точно так само до Каценка, теж обібрали все. І ще після цього вони десь на другому кінці села вирізали всю сім'ю, бо ті, видать, чинили опір. І оці трупи запхали в піч. Коли це все люди дізналися, якось тоді Кривий Ріг піднявся, і цю банду ліквідували. Голова банди, прізвище його було Таніч, це я добре знаю. Фронт откотився, чогось мою маму визивають в Петрову воєнкомат. Вона пішла пішки туди, вона вернулася від тіля, можна сказати, мертва. Вона отак, якась вона така чорніла, вона в якомусь трансі показала. Круглов Богдан Тимофійович пропав без вісті при обороні Києва в августі 41-го року. Їй сказали, що якби він не пропав без вісті, то ти, оскільки в тебе чоловік був, подавай, оформляй швидко на дітей пенсію, то ти б получала багато. Ну, оскільки ніхто не знає, чи він в плену, чи він де, чи він здався. А в нього був партійний білет, розумієте? Як це він може бути в плену? І коли він прощався, от що він сказав, ви знаєте, оце я сама себе на це навернула, що каже, якщо попаду в плен, і в нього пістолет уже був тоді, то каже, із оцього послідня пуля буде моя. Бо каже, я живим не дамся. І ото мамочка прийшла, вона лягла. Я тільки знаю, що вона нічого нікому не каже. Вона лежить, як мертва лежить. Сльози течуть і течуть. Вона це, мабуть, дня три вона отак лежала і плакала. Днем і ночі я ридала коло неї. А вона тоді, Боже мій, що ж ми будемо робити? Що ми будемо робити? Я ж, у мене нема ні професії, нема ні роботи. Ну, вона єдине, що вміла шити. Все. Мама Ніни Богданіни все життя чекала з війни свого чоловіка. Жадану звістку сім'я отримала 30 років по тому. 75-й рік. Можете собі уявити. Це вже в мене поламалася вся моя сім'я. Я живу з мамою, з Ірочкою. Володя Михайличенко працює уже в цьому самому сільському трудівнику. Прибігає мій дядько Іван, вони повернулися з Уралу. Приносить газету «Правда», вона в мене он там лежить. Записка із фляги. Те-те-те-те-те, там те-те-те-те. Тракторний плуг виорав флягу, на ній було, очевидно, штиком написано «Ларанський Пьотр», от гвинтили, випала записочка,
просьба передати жені Лоранського ВП. Тоді ще одна записка, і все там написано. Ми зразу, і фамілія Круглов. Ми сіли, написали туди листа в село Войково, Баришевського району на Київщині. І там дуже довго йшли тяжкі бої. Послали туди листа, пишуть нам червоні слідопити, там, де ці листи лежать. Що так було, що цю баклажку вирив молодий механізатор, який побудував собі новий будинок в селі і розрівнював бульдозером двір свій. І вирилася фляга, а пацани заглядали, пацани. І коли вони все відкрили, і відтіля випала записочка ця, це за селом, глибокий яр, вони на отрозі цього яру вирили собі окопчик, окопалися там, кругом дуже багато всяких боєприпасів, а вони спочатку їх було 5, а тоді стало 16. І вони вирішили, що вони вийдуть з оточення. А німці їх розсекретили, і вони три доби без відпочинку вели оцей нерівний бій. Розумієте? Але батька, як писав Єфремов тоді, спочатку поранило, тоді вбило пулею в голову. Лоранського теж вбило. Був там, командував всім Твердохлєбов, бо знайшли сліди Твердохлєбова потім. І потім німці, коли вже вони видохлися повністю, так німці їх всіх згребли, живих, мертвих, поранених, в сарай якийсь, ну, якась колгоспна споруда. Закрили вони їх там в цьому сараї на ранок. Вони зігнали все село, бо вони дуже багато німцям зла зробили, оці хлопці. Облили бензином і спалили. Федю Єфремова просто німці якось не побачили, не знайшли. І він один із всіх 16, що вони виходили із оточення. Їм залишалося тільки преодолити оцю заболотисту річку, а там так неподалік, всього кілометра за 3. Уже були наші частини. І оце вони не змогли оце преодолити, і всі там загинули. Десь на Київщині, в селі Войкове, шумлять дерева, висаджені біля обеліска загиблим радянським воїнам. Хтось з криниці викопаний на честь померлих героїв нап'ється води. Ніна Богданівна Михайличенко, гортаючи рядки листів, думкою лине туди. А тут вона залишає у спадок донькам історію про свого батька – Богдана Круглова, який загинув, захищаючи передусім свою родину, свою землю, свій народ.